Замість звичайної води – технічна. В одному із будинків Понечуя Левицького кілька років із кранів текла вода з тепломережі. Дізналися люди про це тільки під час чергової перевірки Черкаської ТЕЦ, коли рідина стала яскраво зеленою. Спеціалісти твердять, власник помешкань самовільно під'єднався до мережі і завдає тепловикам збитків. Той своєї провини не визнає. Ірина Куйбіда продовжить. Беремо реагент. Така яскрава реакція води на фенол – свідчення великого вмісту в ній лугу. Інспектор, що проводить перевірку, констатує, вода не питна і навіть шкідлива для здоров'я. По заяві мешканців приїхали і зробили аналіз, подивилися і кажемо, що це водичка технічна, яка йде з ТЕЦ. Представники ТЕЦ кажуть, тепла вода на цей будинок взагалі не має подаватись. Немає тут і бойлерів. А те, що текло у людей з кранів – необлікований теплоносій, який готується ретельніше за звичайну теплу воду, відповідною коштує дорожче. Нашли в резку, в стояк системи отоплення дома, щочек, на котором було указано 240 кубов теплоносителя. І самая трагічна ситуація в тому, що хозяин этого общежития или группы комнат за горячую воду получал выгоду. С каждой комнаты он брал в месяц по 50 гривен. Мешканці кімнат, що самі поскаржились комунальникам на проблему, тепер на контакт не йдуть. Інспекторам і представникам СУБУ навіть двері не відчиняють. Добрий день, ви двері можете відкрити? Це представитель Черкаської ТЕС, начальник теплової інспекції ТЕС, і головний інженер Грішин. Ви можете відкрити двері? У відповідь тиша. Відстоювати інтереси власника кімнат приїздить його дружина. Від камери жінка ховається. Пропозицію підприємця дізнаємось телефоном. Не виноват, точно я не виноват. Так як я можу бути виноватим, якщо счетчики стоять? Хорошо, не було счетчика там, дівчина. Якщо там була якась врізка лева я була, там їх не врізла. Якщо б я врізав, то я левну врізку б зробив за гарячу воду. Зачем там счетчик стоїть, скажіть, будь ласка? Значить, може, счетчик стоїть для того, щоб був порядок, так би сказати. Я смотрю, приходить, з головного каналу приходить дівчина, там жінка, знімає показання води. Чого вона раніше не сказала? Що там якась лева вода влізла, і там счетчик якийсь левий стоїть на гарячій воді. Представники ТЕЦ кажуть, випадок такий поки єдиний і застерігають інших домовласників його не повторювати. Бо за самовільне під'єднання до мереж порушники понесуть відповідальність. Будемо щось юридичне на нього подавати, звісно, і будемо наказувати, будемо виставляти счет за те, що він використовував вот эту, наш теплоноситель, тобто крав. Технічну воду, що текла у людей з кранів, наразі перекрили. Ірина Куйбіда, Сергій Єфімов, Віка, новини.